ДТП на трасі між Любурном та Бордо. Це південний захід Франції. В автобус врізався лісовоз. Загинуло 43 людини, зокрема водій вантажівки і трирічна дитина. Вісьмох доправили до шпиталів. В усіх потерпілих – опіки і черепомозкові травми. Після аварії обидві машини загорілися. Вогонь гасили 6 десятків пожежних автомобілів. Подробиці далі. Інцидент стався о 7:30 ранку. Автобус із туристами саме доїхав до небезпечного повороту, коли водій помітив, як назустріч мчить вантажівка. Дорога була вузька, водій відвернути кермо не встиг. Єдине, що зміг зробити – відчинити двері, щоб пасажири спробували вибратися. Та вистрибнути з автобуса вдалося лише одиницям. Після удару обидві машини загорілися. Я шокований. Ви розумієте, коли в такому маленькому селищі стається така трагедія, це жахливо. Я певен, що знаю деяких із тих людей, тому що в автобусі було багато пенсіонерів, з якими я проводив час. Деталі аварії розслідує поліція, а місцева влада розгорнула кризовий центр. Там надають психологічну допомогу родичам загиблих. Президент Франції Франсуа Оланд, який нині перебуває з візитом у Греції, пообіцяв ретельно розслідувати ДТП. Я був би справді радий цьому візиту до Греції, якби не жахливий інцидент у Франції. Ми чекаємо на детальнішу інформацію. Французький уряд зосередився на цьому інциденті. Ми всі глибоко засмучені. Ця автомобільна аварія – найбільша у Франції за останні 33 роки. 82-го в місті Бон під час аварії автобуса загинуло 52 людини. Більшість із них – діти. Олександра Чернишук, новини на Першому.